доймемо Мирослава Гая, керівника благодійної організації «Фонд Мир і Ко», волонтера до нашої розмови. Пане Мирославе, ми раді вітати. Вечір добрий. Вечір добрий. Вечір добрий зі зв'язком. Ми говоримо, звичайно, про ситуацію в Луцьку. З різних боків на все то дивимось, обговорюємо, що то було більше, влучна спецоперація, чи все-таки багато хто каже, що це вистава і певне інсценування. Прошу, ми хочемо вашої думки дізнатися. Ну і так навздогін ще запитання про те, чи мав президент Зеленський виконувати ось таку вимогу і взагалі будь-яку тієї людини, яка захопила заручників. Дивіться, ну я, хоча ви мене представили як волонтер, я і учасник АТО, і учасник антитерористичної операції. У мене за спиною воєнний університет і дві монографії в академії СБУ. І я зараз закінчую чергову освіту в сфері безпеки, але я себе ніколи не називаю фахівцем з безпекових питань. От, хоча консультуюся і постійно працюю в сфері безпеки саме. От, звичайно, те, що зробив президент Зеленський, це порушує, ну, всі протоколи, можливі і неможливі, і цього не варто було робити. Навіть через те, що зараз успішно звільнені люди, це прекрасно, що ніхто не загинув. От, це чудово, і це найголовніший успіх цієї операції. От, але по факту психічний стан цієї людини був невідомий. Знали, що він сидів в тюрмі, що його вимоги були абсурдні, і при цьому була інформація, що, можливо, у нього був психдиспансер за спиною. І виконувати вимоги божевільної людини – це абсолютно було неправильно, тому що, повірте мені, жодна спецслужба світу не сказала б йому це робити. Потім, те, що нам зараз кажуть, що була долучена СБУ до цієї операції, чесно кажучи, під великим питанням це, тому що я не в Луцьку є прекрасний абсолютно загін ЦСО «Альфа», прекрасніший, це потужна команда, це дуже серйозні хлопці. Вони не були задіяні. Замість цього ми бачили абсолютно нефаховий під'їзд БТРа. Ну, тобто, знаєте, це провал. Тобто всі зараз всі дивляться, навіть іноземні партнери наші, от іноземні партнери, які ось до тренують, чого я підвожу українські підрозділи, зокрема, вони, ну, це вам кажу, всі фахові люди, з ким я спілкувався, кажуть, це ганьба і провал. Пане Мирославе, ну дозвольте мені, давайте перейдемо, враховуючи те, що у нас не дуже багато часу, прийдемо так впритул до наступного запитання. Скажіть, чи відкрив президент тим самим ящик Пандори, і чи не буде тиснути тепер міжнародна спільнота на українського президента, щоб він сідав за стіл перемов теж з терористами, як ми їх називаємо, з так званих ДНР ЛНР? Ні, це різні речі. ДНР, ЛНР немає терористів. Там є регулярні формування Російської Федерації. Це не терористи. Це намагаються подати як тероризм. І у нас є помилковий звернення в міжнародні суди. У нас є помилкове звернення. Ми звертаємося щодо тероризму. Але по факту там є анексія і агресія. У нас, до речі, офіційно це визнано законодавством. Там війна йде. А це те, що спровокувати ці дії можуть локальних ідіотів і спецслужби Російської Федерації, які використовують терористичні акти для впливу на ті чи інші країни, для дезбалансування цих країн. Це однозначно. Те, що зараз будуть теракти, які будуть задіяні спецслужбами Російської Федерації після цих подій, це може, ну, знаєте як, це висока вирогідність. Угу, я не можу казати, що 100%, але це висока вирогідність. Залишайтеся з нами, пане Мирославе. Я хочу залишайтеся з нами. Я хочу це саме питання просто, аби відповіли гості нашої студії. Пане Валентине, ви як вважаєте, як буде використовуватися російська пропаганда та тепер в своїх тезах? І чи справді можуть іти розмови про те, що може Зеленський вести перемовини там з Пушиліним, Пасічником? Дивіться, давайте не будемо себе обманювати, наших глядачів. Все рівно перемовини, ну, якщо не конкретно з Пасічником і Пушиліним, то з певними представниками ведуться. По лінії Мінська, по лінії так званої
СЦКК, вони в будь-якому випадку ведуться. Чи буде це далі мати якийсь поштовх, мовляв, бачите, він же повівся на перемовини з терористом, виконав його там умови, записав це якесь трохи дивне відео. Ну, я не думаю, що тут можна провести такі прямо 100% схожі паралелі, хоча я думаю, що певний сегмент політикуму і громадськості буде тиснути на Зеленського не тільки в Росії, а й в Україні, до речі. І, можливо, тут є навіть здоровий глузд, тому що дійсно, якщо, ну, я думаю, що у Мирослава Гая там своя думка у мене трошки відрізняється. Так, дійсно, Росія має вплив на ці квазі-утворення. З цим важко не погодитися, але ж там багато і громадян України. І, власне, ця карта буде розігруватися. Якщо ведуться перемовини з явним терористом, то чому не ведуться перемовини, там, наприклад, з простими мешканцями Донецька і Луганська? Так. Ну, дивіться, тут нам вже говорить. Я просто не знайомий, не знаю, хто. Це Валентин Гайдай, політолог, український політолог Валентин Гайдай, пане Мирославе. Ну, щоб ви ще бачили. Раз я вам кажу, там немає терористів на боці так званих ДНР, ЛНР. Нам хочеться подавати. Там є і регулярні формування Російської Федерації. Так, вони, але дивіться, пане Мирославе, я хочу додати України, тут, тому що... І з інших країн громадян. Але це не міняє картини. Особливо, що я вам хочу сказати, що з 18-го року першими, хто почали отримувати російські паспорти, це саме були представники отаких формувань. Ну, дивіться, що пишуть, я чому питаю, я ж не просто так питаю, як це може використовувати російська пропаганда. Так, дивіться, що пишуть, до прикладу, російські, я не буду називати так, що це за телеканали, телеграм-канали пишуть, але, ну, вже яка риторика. Также возникає принципіальний вопрос, чи вже Зеленський не веде прямі переговори з Донбасом? Правильно, обычно он отвечает, що там терористи. Появляється нестиковка, то есть с луцьким терористом розговаривать можна і даже нужно выполнять его требования, а з Донбасом никак нельзя. Це маніпуляція. Давайте ми ще будемо в тій студії зараз цитувати Соловйова. Ну, давайте ми будемо звертати увагу, абсолютно, що в Росії пишуть. Я погоджуюся з спікером, який зараз говорить. Так, давайте не транслювати пропаганду Російської Федерації. Давайте розберемося, як це можуть використати. І чи не схибив тоді український президент вчора, коли записав ось таке відеозвернення. Давайте все-таки, пане Андрію, прошу, слово вам. З приводу того, чи можуть якось... Мирослав, ти повністю правий. Люди про це просто не знають, що воюють насправді на Донбасі регулярні частини Російської Федерації. Терористи можуть там стояти на блокпостах, це правда. Вони можуть це там підносити снаряди. Це ірегулярні формування, вони отримують гроші з бюджету РФ. Одну хвилину, Мирослав. Як ми їх там не називаємо? Вогон з мінометів, з гаубиць, різні... Це повністю це ведеться військовими. А це не військові, це ублюдками з Російської Федерації, які носять погони. Називати речі своїми іменами. Це перше питання. Тепер друге питання. От ви кажете, от давайте, ну, ми подивимося. Да мені все рівно, що там в Росії будуть писати в телеграм-каналах і так далі. Ми це будуть ретранслювати і в Україні, певні цього, канали. Я не хочу, дивіться, я не хочу цього навіть розбирати, ці гидоти і чути. Вони вже на нас написали, бо знає що. Ось, це перше, це друге питання. І третє питання. Я не бачу тут причинно-наслідкового зв'язку між одним і другим. І ви знаєте, ви собі, можливо, можете дозволити, політики можуть собі дозволити. Я собі цього не хочу, не можу і не хочу дозволяти. А що, якби було отак, сталося те, що сталося, а тепер наступні кроки президента будуть залежати від того, наскільки у нього міцні Фаберже. От і все. Пане Ігоре, прошу. Дивіться, все, що робить Зеленський впродовж останнього року, або свідомо, або несвідомо, працює на завдання Російської Федерації Путіна продемонструвати всьому світові, що Україна, ще раз наголошую, це фейл стейт. Українці не мають права на свою державу і не здатні побудувати міцну і сильну державу. І його вчинок учорашній – це черговий крок до того, щоб Російська Федерація знову на міжнародному рівні показувала Україну як країну невдаху, висміювала нашу владу, показувала її недолугість. І, на мій погляд, навіть з цієї точки зору Зеленський не мав права так чинити. Тому Росія, безперечно, буде використовувати на свою користь будь-які абсолютно ідіотські вчинки президента Зеленського. І один з них ми побачили вчора. Але, безперечно, ми маємо керуватися в першу чергу своїми інтересами. Тут проблема в тому, що на міжнародній арені ми не є єдиними з Росією. В нас є союзники. Отож. І чим далі, тим більше союзники розуміють, що з Зеленським не
немає чого сідати за спільний стіл переговорів, тому що всі його вчинки недолугі, а всі його слова, вони можуть бути дієвими тільки з такими фейковими терористами, який був вчора. Можливо, він був реальним терористом, але вся спецоперація і все те, як відбувалося, ми бачили на власні очі, воно не залишає жодних сумнівів, що це була вистава. І бачите, звичайно, це не репрезентативна думка, але 93% ваших глядачів вважають так само. Я сьогодні не побачив жодної людини, ну, крім пана Антона Щека, шановного в нашій студії, який би сказав, що це була справжня спецоперація, де українські спецпризначенці ліквідували загрозу і зберегли життя від реальної загрози терористів. Пане Мирославе, вам останнє запитання дозволю собі, буду вас відпускати. Все-таки, скажіть, будь ласка, вся ситуація, яка відбулась вчора, і всі ті розмови і наслідки, які розбирають засоби масової інформації, загалом суспільство, вже сьогодні, очевидно, будуть ще завтра. Як це все позначиться на рейтингах особисто президента, монофракції? Ми підходимо впритул до місцевих виборів. Та? Ну, якщо це все-таки розглядати в категорії рейтинги, ось таких політичних виборів. Рейтинги президента Зеленського і рейтинги партії «Слуга народу» будуть падати планомірно через те, що у нас є шалена проблема в економічній ситуації, в ситуації безпеки і в ситуації, ну, в усі. Тобто, загалом ми входимо в політичну кризу. О, так що рейтинги будуть падати. Те, що президент Зеленський використав ситуацію в Луцьку, а повірте мені, ну це очевидно, для зайвого інформаційного приводу. От помітьте, він же ж нічого, майже жодного слова не сказав про ситуацію з загиблими нашими військовими. Зараз ми маємо більше 30 військових поранених за цей місяць і 7 загиблих на Донбасі за цей місяць. От ще місяць не закінчився. І жодної нормальної реакції президента України. От, але тут це кон'юнктурна реакція. Очевидно, що вона була, йому хтось підказав це. От очевидно, він навіть додуматися до такого не міг би сам. А підказав хто? От, на вашу думку? Ну, оточення його, ну, ті, хто поруч. Ну, повірте, подивіться, на цю луцьку ситуацію замість Баканова поїхали політтехнологи президента Зеленського. Ну, там був цей кліпмейкер, політтехнолог його. Ну, це ж не нормально. Там мають бути фахівці з безпеки, а не, вибачте мені, політтехнолог. Дякую, пане Мирославе, почули вас. Мирослав Гай, керівник благодійної організації «Фонд Мир і Ко», був з нами. Та, пан Лінько.